Як і обіцяли, ми продовжуємо нашу серію розслідувань про Чернівецьку митницю. Але у нас є факти, про які ми вже просто не можемо мовчати. Після виходу на телеекрани проєкту «Остання крапля» нашим спікерам почали погрожувати, ба більше один з них опинився в лікарні в перінфарктному стані. Що спровокувало потрапляння на лікарняне ліжко, дивіться далі. Мирослав Гуцул, начальник управління Західного регіону по боротьбі з корупцією, давав інтерв'ю журналістам проєкту «Остання крапля». Є така поговорка, у нас на Буковині рука руку миє, розумієте? Будь-яка ситуація не сталася, навіть вже пішли через кума, через свата, все порішали. А потім після одного дзвінка від невідомих потрапив на лікарняне ліжко. Почалися дзвінки всякі, ваш телеканал. Це журналісти були в наших лівцях. І вчора теж дзвонили мені, навіщо тобі це Мирослав, там ми з одного міста. Ну, ніхто не представлявся, хто це, як, що, навіть саме. Але я хочу попередити і своїх друзів, і односельчан, я на цім не лишу. Хотілося б мені особисто так, від держави мати підтримку. Тому що я переживаю за своє життя, за свою сім'ю. Як писали інші видання, чоловіку почали погрожувати, згадували і про сім'ю. Мирослав не просто почав переживати, а потрапив із перединфарктним станом у київську лікарню. Ну, і ми їхали на автомобілі, я не один їхав, але добре, що не за рулем. Я просто відключився і все. Там, да. Так? Да. Системи, уколи, таблетки, це все обов'язково, це було. Угу. Розказує, спікер телефоном не представився, але рекомендував, так би мовити, чоловіку збавити темп і слідкувати за тим, що і кому говорить, а тим паче журналістам. І все це після виходу розслідування про контрабанду на Буковині. Збіг? Не думаємо. Взагалі, вам погрожують? Хто? Будь ласка, я не можу сказати наперед, дівчатки, хто мені конкретно погрожує, так? Але предположення є. Держслужбовці та бивші нардепи і контрабандисти, вони зараз разом, розумієте? Нікому не потрібно втіряти цей хліб. Ну, це ж хліб, це ж мільйони, а то й мільярди, розумієте? Якщо вже самолітами перелітають на Румунію, перевозяться грети, про що говорити далі? Якщо на митниці такі робляться справи і контрабандисти командують митницею, це смішно, розумієте це? У нас, як кажуть, в Чернівцях давно були тротуари позолочені та піріли. У минулій програмі ми підняли тему контрабанди у Чернівецькій області, де завдяки крашуванню та організації контрабандних схем начальником Чернівецької митниці ДФС Миколою Салагором ліс та цигарки вивозили за кордон фурами та ешелонами. Турецький одяг під виглядом тканини та ще й за мінус 10-11 тонн з кожної машини цілими караванами. І все це під покровительством нинішнього начальника відділу Чернівецької митниці Руслана Мухтарова, смотрящого у Чернівецькій області колишнього нардепа та керівника фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Максима Бурбака та контрабандистів Юрія Кушніра та Олександра Єремійчука. Що за посланці та від кого з цих чоловіків – питання відкрите. Начальник управління Західного регіону по боротьбі із корупцією Мирослав Гуцул розповів, правда, тут, що з проблемою контрабанди борються не вперше. Але сил та повноважень організації поки що замало. Небайдужі, які приходять і самі розказують, говорять, де стоїть самоліт, де стоїть поїзд з контрабандою. І обов'язково я стараюсь від таких людей брати заяви. Для того, щоб, знаєш, вони підтверджені, так чи це не так, отак, от, а рішення я не маю права приймати. Угу. Тому що хотілося б, звісно, якби указ президента був, щоб нам більше надали повноважень, розумієте, так у поліції, так у СБУ та інших структурах, ну, чуть-чуть саме. Але що саме странне, задаєш людям питання, а чому вони звертаються в поліцію, чому вони звертаються в службу безпеки, чому вони звертаються в прокуратуру? На сьогоднішній день з цими реформами люди просто розчарувалися, люди не довіряють. Ось так, просто борючись із незаконням і вимагаючи розширення повноважень, у підсумку потрапляєш у лікарню. Ми вже згадували народного депутата, який замішаний у контрабандних схемах – Максим Бурбак. Та виявляється, не він один у сім'ї оминає букву закону.
Рясніє інтернет шокуючими фактами і про його брата Олексія Бурбака. Нагадаємо вам історію кількарічної давнини, коли поліція закуповувала нові автівки. Середня ціна гібридних автомобілів Mitsubishi Outlander, які поліції погодилася поставити фірма з орбіти лідерів Народного фронту, завищена на 10 мільйонів доларів або майже 270 мільйонів гривень. Ініційована Верховній Раді відміна мита для ввезення цих машин ще збільшить прибуток. Про це йдеться у публікації Сергія Щербини та Олексія Тамразова. 16 листопада 2016 року поліція оголосила закупівлю для потреб оборони на закупівлю гібридних автомобілів. Єдиним учасником переговорної процедури стало ТОВ «Ніко Діамант». Відповідну угоду з компанією уклали 14 грудня 2016 року. Однак того ж дня до неї внесли зміни, зменшивши загальну суму. Таким чином, один автомобіль для поліції коштував більше, ніж 1,5 мільйона гривень. Або більше 58,5 тисяч доларів. Хоча раніше міністр МВС Арсен Аваков анонсував ціну у 53 тисячі доларів. При цьому, попри обіцянки Авакова закупити авто у найвищій комплектації, в оприлюдненому поліцією вимогах до предмету закупівлі йдеться про базову комплектацію. Компанія «Ніко Діамант» входить до групи «Ніко», яка є крупним імпортером іномарок. Співвласником фірми через ТОВ «КОА Ковін Капітал» є виходець із Чернівців Володимир Гнатишин. За словами Сергія Щербини, Гнатишин раніше був бізнес-партнером колишнього міністра юстиції Павла Петренка, одного із найближчих соратників лідера Народного фронту Арсенія Яценюка. Гнатишин також був одногрупником Олексія Бурбака, брата лідера фракції Народний фронт Максима Бурбака. Брат Гнатишина Валентин на початку 90-х був бізнес-партнером Яценюка. Ще один цікавий факт. Олексій Бурбак має зареєстрований бізнес у Криму. Більше того, як повідомив юрист Андрій Портнов, пан Олексій більше ніж 75 разів безперешкодно відвідував територію Криму після анексії. Про це він заявив у своєму телеграм-каналі. Також юрист уточнив, що незважаючи на відоме прізвище Олексія Бурбака, не зрозуміло, з якої причини і за які заслуги. 5 років Федеральна служба безпеки Російської Федерації не помічала у Криму. Є навіть графік перетину Олексієм Бурбаком кордону з Автономною Республікою Крим за 2014-2019 роки. Вже раніше ми говорили про Максима Бурбака. Так от, маємо цікавий інсайт. Виявляється, він разом із вже відомим контрабандистом Слоном мали відношення до виборів у Молдові. Автівки та самі особи були неодноразово помічені. Про це казали місцеві активісти. Та варто повернутися все ж таки до наслідків дій цих чоловіків. Адже страждають небайдужі звичайні люди, активісти і навіть журналісти. Нам вдалося знайти людину, яка через погрози, замах на життя та знищення майна контрабандистами була змушена їхати за кордон. Адже знаходитись в Україні йому було просто небезпечно. Нині чоловік знаходиться в одній із європейських країн, а все через те, що жити в Україні йому просто небезпечно. Ми поспілкувалися з ним, аби зрозуміти, що чи хто змусили його попросити прихистку на чужині. Займався журналістською діяльністю останні 7 років в Україні, після Майдану. Займалися і розкрили дуже багато злочинних схем, контрабандних, корупційних. Зрештою, наслідок чого на мене напали 6 чоловік, потім спалили машину, потім під угрозою я мусив покинути країну. Зараз знаходжусь в європейській країні, де мені надали притулок. А хто конкретно напав, в результаті чого? Ну, я хочу сказати, хто конкретно є там, в першу чергу Салагор, тому що я йому наступив досить, вже з 2002 року я моніторю його злочинну діяльність. За ним Кушнір, після нього Салагор і ще декілька дрібних контрабандистів, яким я просто не давав дихати. Ну, ми ж розуміємо, що вони безпосередньо самі явно не нападали, правильно? Це були якісь люди від них?
Це були люди від них, і після нападу я дивно врятувався. Дивом, і вони мені наголошували саме ті ж, і Салагори, і Кушніри, наголошили, що хлопці трошки не доробили, але, повір, скоро дороблять свої. Спочатку, коли ми звідти виїхали, були і смски, і привітання, і наголоси, що знайдуть мене і тут, і де б я не був, я не сховаюся. Але я на це не звертав уваги, оскільки я нахожусь в країні, де можу відкрито говорити, що я тут під захистом. Давайте розпочнемо, поговоримо трішечки про пана Салагора, так? Що вам про нього відомо? Точніше, що це за людина була, можливо, тоді? Що це за людина зараз? Перше враження про нього – людина просто не обізнана, розумієте? Зато добре вміє ділитися. От. Він був в селі Тесівці, я моніторив його там з 2002 року, але він тоді вже не проживав там, він вже місце був начальником Чернівецької митниці. До того часу він був в Львовській митниці і в Одеській митниці був. І хочу сказати, що де він був на митниці, він звідти був, ми думали, що звільнений, а він був просто захований. Його ховали по різним областям, внаслідок чого я зараз скажу. Наприклад, в 90-х роках, коли він був начальником митниці Львівської області, по його вказівці було пропущено автівка, де знайшли 72 кілограми героїну. Внаслідок чого були застрілені в голову, поляки затримали, а наші митники були, один із митників був застрілений в голову. Це є, можна це знайти в інтернеті, де завгодно. Після чого він був в митниці, Одеську митницю очолював. Також наслідки, більше 70 кілограм кокаїна було там. Іменно саме там, де він працює, затримано. Після того він повернувся, його ховали довгий час, потім він повернувся назад до Чернівців. Повернувся назад до Чернівців начальником митниці. Весь цей час супроводжувала не тільки наркота, а оце от розкрадання державного бюджету. Що з державних коштів, а що з контрабанди, що він просто не доплачували державний бюджет. Завдяки схемам, яких, власне, створив сам село. Ви думаєте, він знав про цю контрабанду і про цей, там, не знаю, кокаїн, взагалі про ці наркотики? Чи він просто не догледів? Ні, він знав. Оскільки я хочу зараз трошечки відійти від всього того, 16 рік повертаємося. 16 рік, в розгар, після Майдану, війна йде, там тощо. Через пункт Порубне проїхали дві вантажівки, які були спіймані вже на виїзду з Румунії в ЄС румунськими спецслужбами, де знайшли 333 кілограма героїну. Тепер повертаємось трошки назад на один день, то ли на два. Під час знаходження цих вантажів на території Чернівецької митниці Порубне знаходився чомусь сам Салагор на території. Що зі слів інсайдерів, саме Салагор наказав закрити собак. Собак – це іщейки, які шукають наркотичні речовини, або це або ще що. Каже, ми ще здивувалися, інсайдери кажуть, що ніколи не було такого, щоб нам хтось наказував закрити собак. Це саме Салагор. І після того, як це сталося, люди зібралися, я теж там був, зробили великий мітинг. Люди купили мішок муки, написали героїн для Салагора. Народ, простий народ вимагав, 3 сутки ночували на митниці, вимагав, щоб його звільнили і притягнули до відповідальності. Натомість деякі лідери, які там знаходились на території з нами, разом мітинг, якби хто ініціював цей мітинг. Салагор з ними зустрівся, пообіцяв їм гроші, привілегії, і вони весь народ, можна сказати, розігнали. Розігнали, все, Салагор буде звільнений. Натомість людей обманули, а дані особи там, як Міця Константин, Валерій Романюк, це бувші наркоділки, може і нинішні, яких ми після того Салагорів надав, після цього мітінгу Салагорів надав привілегії. Привілегії які? Вони відкрито провозили через пункт пропуску Порубне крадені автівки з Європи. Декілька разів нами було вони затримані. Декілька разів мотоцикли ми по факту затримали, а слідча оперативна група прийшла і просто віддала мотоцикл на наших очах.
Після чого мною було викликано внутрішня безпека, СБУ, прокуратура, оскільки я засумнівався в дієздатність цього слідчого, який віддав мотоцикл. Під скандалом його було супроводжено даного поліцейського в медицинське, ну, як вона називається, для експертизи. І у нього в крові було виявлено морфін. Це співробітник поліції при зброї приїхав з морфіном в крові. Ви представляєте, да? Справа в тому, що, ну, дана особа, він через Вінницький суд, у нього там дуже хороші контакти, і через Львівський суд апеляційний. Він всі справи виграв, повністю всі, бо заносять туди хабарі. В нього там, як у нас кажуть, стежка набита вже. Він нічого не боїться. Всі судді розвалюються у людей повністю, є доказова база, все повністю, все там розвалюється. Також Валерій розслідував не один факт контрабанди, збирав докази та фіксував порушення. І не мовчав про це, навіть коли йому пропонували хабара. Позвонив мені, це було в 18-му році, позвонив мені Юрій Кушнін особисто. Сказав, що ми маємо зустрітися з ним у нього на АЗС в селі Тарашані. Я приїхав, також я помітив там 4 осіб з управління захисту економіки. Угу. Чомусь вони там когось чатували, можливо, і мене. Юрій Кушнір, я ввів аудіозапис, Юрій Кушнір мені пропонував, я попередньо 2 дні до того приїжджав до мене співробітник з Хмельницька ДБР, західного регіону. І я йому надав всі підтвердження – відео, аудіо, схеми контрабандні, документи – все надав. І Кушнір мені пропонував грошову винагороду для мене, джипа, безкоштовне офісне приміщення і віддільну грошову винагороду, щоб я підкупив співробітника ДБР і щоб забрав у нього всі ті документи, які я йому надав. Я після того, як кажу, да, він мене каже, ну що ти, згоден чи ні? Я кажу, я подумаю, взяв паузу. Він іще раз наголошував, хотів мені вже дати якусь взятку. Ймовірно, ці люди, що на дворі, чекали вже мене, що я візьму. Обаряю, вони мене затримали. Я прийшов додому, через півгодини чи через годину я повністю опублікував це в ФБ. Ну, я не міг по-другому зробити, бо мені повірили люди. Я не міг просто зрадити людей. І написав пост знизу, що зі мною зустрівся головний контрабандист Буковини. Я не писав фамілію, хто. Пропонував мені кошти. І все написав, як було, і плюс, що аудіозапис опублікував. Mm-hmm. На другий день по ТВГ Бурбака каналу виступила прес-секретар Салагора і каже, що хочу повідомити і спростувати пост Валерія Айріні, що Микола Салагор, начальник Чернівецької митниці, ні разу з ним не зустрічався і не пропонував ніяку грошову винагороду. І все це, що неправда. Я коли це почув, я написав в Фейсбуці, сміху було дуже багато, я написав, що я, по-перше, зустрічався з Юрієм Кушніром, я вважав до сьогодні, що Юрій Кушнір, контрабандист номер один, вибачайте, я не знав, що це був Салагор. І після того, як це сталося, десь через неділю вже на мене скоїли перший напад, і через 4 дні десь спалили мені авто. Ви звертались до правоохоронців, писали заяви? Було, під час боротьби я там збив шапку з одного нападника, впізнав його. І все повністю притягнули декілька людей до відповідальності. Закрити нікого не хотіли закривати. Плюс я через суд порушував кримінальні справи. Вони зареєстрували просто хуліганку, розумієте? А я був на той час журналістом, і це 345 прим. 1 частина 4, бо було 6 чоловік. Розумієте? Це чисто. Це вже другий напад на мене був. От. І я просто дивом відбився. Бо вони ще гірше зі мною мало що статися. От. І вони притягнули до відповідальності якоби. Вони приходили на слідчі дії. Як до себе додому, розумієте? І що саме головне, що дану особу, яку я впізнав, він 9 разів відсидів за озброєний напад, за грабіжі. Як таку людину 9 разів нормальний суд може відпустити на волю? От саме подумайте. Якщо людина озброєний напад скоїла
9 разів. Чому його, чого його випускати назад на волю? Скажіть, будь ласка. Це ще раз доводить те, що схема працює, а люди в ній одні й ті ж самі роками. Ну, як вам сказати, Салагора тримають, тому що він є создатель цих корупційних схем. Кришує його, звісно, Бурбак. Бурбак вирішує за нього всі питання, повністю кримінальні справи хто закриває. Чому от в поліції немає кримінальних справ, оскільки там він просто-напросто, от, наприклад, рішення суду, яке вступило в законну силу. Він, людина приходить, щоб він виконав рішення суду, він перед людиною просто рве бумагу і посилає людину під кричок. Ви розумієте? А Бурбак, його кришує, це всі знають, і навіть доказувати не треба. Починаємо навіть з того, що митниця, термінал митниці чи Чернівецької митниці внутрішньої знаходиться на території Юрія Кушніра, тож головного контрабандиста. Але офісне приміщення митниці Чернівецької області знаходиться на території Бурбака. Тобто це приміщення належить Бурбаку. Мало того, що там взагалі заборонена, що митниця була. Я зараз поясню чому. Там була колись гальваніка. Знаєте, що таке гальваніка? Ні, не знаю. Що це. Металеві вироби, там хімії дуже багато було в ті приміщення. І дані приміщення, лише дві або три офісні приміщення, мають вікна. Решта, останні всі приміщення, де люди знаходяться по 5, по 10 чоловік, юристи, наприклад, все без вікон. А це законом заборонено, це ж виходить тюрма. Ну, слухайте, ми там були, насправді там дуже таке, я скажу, сучасне приміщення зараз там. Це Бурбака приміщення, Бурбаку належить. Це його приватна власність. Добре, що поясніть мені, будь ласка. Тобто, в принципі, коли там державна структура орендує якесь приміщення там у приватного власника, це норма, правильно я розумію? Але я б сказав ні. Я зараз скажу чому. Вони спеціально це зробили, оскільки митниця Чернівецької області має гігантське і дуже хороше приміщення за територією міста. Дуже, куди було потрачені десятки мільйонів гривень на ремонт цієї митниці. Але на даний момент ця митниця пустує, натомість орендує до Бурбака. Цікаво. Окей, давайте тоді поговоримо конкретніше про Юрія Кушніра, чим він займається і яка його саме роль, які в нього стосунки з Салагором і з тим же Бурбаком. Ну, з Салагором у нього і з Бурбаком прямі стосунки, оскільки Кушнір один із старих контрабандистів, він перший починав. Бурбак попитався в Турцію влізти, але турки там йому сказали ні. І все, що Бурбак возить, він возить через Кушніра. Тобто в Турції грузять його фури, він уже в Турції заробляє тільки Кушнір гроші, а вже при перетину кордону перерозмитнення заробляє Бурбак на своїх фурах, Кушнір на своїх фурах. Наприклад, виїжджає з Турції фура там, на 10 мільйонів або там гривень, або 1,5-2 мільйона доларів. Перетинає кордон, приїжджає на територію української митниці, фура приїжджає зовсім або там доски, або фанера ДСП, або взагалі товари немає. Пишуть, вони там дивляться цим, хто біля митниці стоїть. Якщо хто стоїть там підозрілий, значить вони швидко роблять, що там 10 тонн тапочок або 5 тонн синтетичних трусів, занижують ціну, можна сказати, ну нічого. І ці фури приїжджають на територію України. Що саме цікаво, коли ми декілька разів ловили ці фури, дані фури ловили, прямо, тільки виїхала за кордон, зупинили. Знаєте, що вони роблять? Вони кажуть, водій виходить, вони кажуть, а я загрузив цей товар на калинки в Чернівцях, хотів поїхати до Румунії, але мене не пропустили, я вернувся назад. Представляєте? І поліція лише дивиться на це, що ніяких проблем. А як ви думаєте, поліція на це дивиться і відпускає, тому що також бере в цьому участь? Ну дивіться, на даний момент начальники, декілька начальників поліції, а майже всі, можна сказати, мають бізнес, магазини закупили, на базари точки закупили. І всі ці магазини отримують товари з Туреччини, привозні товари. Отже, без того вони не дихають, можна сказати. Вони мусять просто сприяти, тому що від них залежить, від Кушніра залежить їхній бізнес.
То ж саме СБУ. А можна назвати якісь, не знаю, хоча б декілька прізвищ, котрі вам, от вам точно відомі, що вони мають вигоду з цього? Ну, дивіться, зараз на той час був Руслан Старожук начальником СБУ. У нього було три магазини до Майдану, три магазини в Москві свадебні сукні. Уже в 2017 році у Руслана Старожука, у начальника СБУ, який найкращий друг Бурбака, вони там разом їздили до Києва, разом вітався, стало вже 8 магазинів. Це за час Майдану, це 2017 року, 8 магазинів. Після того його дружина купила і зареєструвала на себе в місті Чернівці два спа-салони, в яких більше 2 мільйонів доларів коштовності. Кожен з них. Там дуже дорогі завезли обладнання. І от саме подумайте, звідки у них це. І так же саме можна сказати любого начальника відділу. Отак капніть і ви побачите магазин, ресторан, сауна, на базарі точки. Це підпольні цехи, свадебні плаття шиють. Я рахую, що помилка нашого президента, йому потрібно було і створювати команду з клонірованих ворогів. Тих, котрих, от, наприклад, за Порошенка, вони клонірувалися і назад працювали. От, наприклад, в Чернівецькій області він поставив людину, Другановський там такий був. Він що, невжелі президент не знав, що він родич Бурбака? Ви представляєте? І це тільки один примір. Понимаєте? От. А я взагалі думав, що пан президент зверне увагу на таких борців, як ми. І за допомогою нас, я прямо говорю, не потрібно було нам надавати там, може, повноваження якісь, а просто завдяки нам використати таких, як ми, і на сьогоднішній день він би був би просто-напросто чистим, чесним президентом. А так, як ви подивіться саме, я змушений був уїхати, тому що помощі ніякої не було. Інші люди уїхали, дуже багато людей уїхали. Дуже багатьох журналістів вбили, і це ж самі знаєте. Дуже багатьох покалічили. А хто це робив? Ну, це не зробив Зеленський президент. Це зробили оці корупціонери, оці владні злодії, терористи, можна сказати. Понимаєте? От в чому питання. І хочу сказати, наголосити, що на сьогоднішній також ворогів в даному уряді дуже багато. Дуже багато. І якщо пан президент не почистить уряд, поки ще не пізно, а ще не пізно. То от як сьогодні мені позвонили, говорили з Кушніром, як ти себе почуваєш після публікації, він каже, мені все рівно, не буду називати, як він його називав, але даному президенту довго не лишилося. Понимаєте, вони настільки обнагліли, що вони закрадені у народу, у бюджету, у держави кошти, самі ж огризаються проти влади. Тобто вони не бояться? Ні, вони не бояться цього. Ну, самі подумайте, не буду імена називати. Ви ж самі прекрасно знаєте, хто їх кришує, хто залишився в уряді зараз. Які, в першу чергу, вони всі мають бути почищені. От навіть випадок із фурою, що перекинулася у Румунії у 2018 році. Вона уся була нафарширована контрабандними цигарками з України на суму понад 1 мільйон євро. Транспортний засіб на сербських номерах заїхав безпосередньо з України. Випустили фуру із контрабандою співробітники Чернівецької митниці пункту пропуску «Порубне Сірет», інформують румунські ЗМІ. Ящики з цигарками були замасковані під миючі засоби. За словами митників, фура із контрабандним товаром прибула на пункт пропуску у супроводі 2 патрульних авто поліції. Митна перевірка тривала усього кілька хвилин, а потім, з дозволу начальника зміни Олександра Попадюка, який є родичем начальника митниці Салагора, фура рушила до Румунії. В Україну фура із контрабандою потрапила з Білорусі через митний пост Доманово. За документами, авто заїжджало транзитом. 2 дні фура мандрувала Україною від Волині до Чернівців. А найцікавіше, коли ж у фурі замість миючих засобів опинилося 1500 ящиків контрабандних цигарок. В Білорусі чи вже в Україні?
Відомо, що у період з травня по жовтень 2018 року через пункт пропуску Порубне цей вантажний автомобіль сербської реєстрації, в якому після ДТП в Румунії було виявлено 75 тисяч блоків сигарет, було оформлено на виїзд з України 6 разів. Усі 6 оформлень були проведені в одній і тій же зміні. А далі більше зловживання на Чернівецькій митниці не припинилися. До прикладу, 22 травня 2019 року через пункт пропуску Порубне був пропущений вантажний автомобіль. У реєстраційних базах та в документах Чернівецької митниці ДФС даний автомобіль зареєстрований як порожній. Але фактично у даному авто була ввезена лінія по виробництву цигарок, що зафіксовано в облікових документах митниці Сірет, Румунія. Вона ввозилася контрабандними структурами бурбака «Слона», успішно змонтована на території України і гонить контрафакт на повну потужність. Інший цікавий випадок. На митниці села Гора оформили контрабанду цигарок на 12 мільйонів 600 тисяч гривень. Транспортували їх під виглядом туалетного паперу та планували переправити у контейнері через пункт пропуску Одеський морський торгівельний порт. Всього серед вантажу туалетного паперу, що займав лише декілька рядів, правоохоронці нарахували 333,5 тисячі пачок сигарет на більше, ніж 12,5 мільйонів гривень. Відправником вантажу є чернівецька фірма, яка оформила вантаж на чернівецькій митниці та направила в Одесу для відправки морським шляхом до Ізраїлю, повідомляє Державна прикордонна служба України. І тут ще раз варто нагадати, чернівецьку митницю ДФС і досі очолює Микола Салагор, якого неодноразово у ЗМІ звинувачували у кришуванні контрабандних схем. І навіть 12 липня цього року СБУ викрала ще один канал незаконного переправлення до нашої країни оптових партій тютюнових виробів. У контрабандистів виявлено приховані блоки з іноземними цигарками на майже 10 мільйонів гривень. Ділки вивозили товар з півдня Європи і, згідно із задекларованим маршрутом, мали доправити його до однієї з країн Центральної Азії. Проте зловмисники намагалися використати схему так званого переправного транзиту і замість пункту призначення збиралися відвантажити цигарки в Україні. Правоохоронці затримали транспортний засіб ділків на території пункту пропуску Порубне у Чернівецькій області. У вантажівці було виявлено понад 750 тисяч пачок цигарок. У межах кримінального провадження тривають слідчі дії. До речі, нещодавно суд у Чернівцях поновив на посаді керівника митниці Миколу Салагора. Фейміда відзначила, що при звільненні його з посади керівника Чернівецької митниці ДФС роботодавці не врахували того, що Микола Салагор є єдиним годувальником у сім'ї. Залишайтеся з нами. Далі буде багато гострого та важливого.